Навесні 2011-го лісне господарство розпочало відокремлювати свою територію огорожею. Звернення мешканців будинків до різних інстанцій дало певний результат. Представники Донецької обласної екологічної прокуратури, які напередодні приїздили до Красноармійська, запропонували прокласти дорогу поруч із парканом. Втім, люди такому рішенню не раді, а вирішення проблеми бачать по-іншому. Дві хвилини і рішення проблеми – все, нету проблеми. Перенести отак от забор понад асфальтом, когда, а пусть свою дорогу, территорию перекрывают там, как, ну, забор поставили, пусть перекрывают дорогу, как хотят там. Нам лишь бы оставили нашу въездную дорогу, асфальт. Мы хотим, чтобы нам открыли дорогу, потому что вот эта вот времянка останется, как в нашем государстве. Хотят как лучше, а получается всегда как хуже. Задля вирішення конфлікту було запропоновано три варіанти, втім жоден з них мешканців будинку не задовільнив. Тому можновладці зупинились на найоптимальнішому, говорить Валентина Капінус. Водночас називає його тимчасовим. Предложили компромісний варіант для жителів вот этих трьох домов для завоза екстреного угля і дров в зв'язку з тим, що у нас низька температура, зробити временну дорогу. Отож, остаточне вирішення цього питання залишається відкритим. Втім, вздовж паркану вже обережно складено гілки та стовбури дерев, які довелося зробити, аби підготувати місце для будівництва.